Вітаю вас, любі глядачі та гості мого каналу. Ну що, третя серія, Алан Wake 2, ми продовжуємо. Приємного тобі перегляду. Where did you go? All of a sudden the radio stopped working and then that flooding just disappeared. Crazy forest. Is this who I think it is? Casey, say hello to Alan Wake. Mr. Wake, this is Special Agent Alex Casey. He'll escort you to our car. Casey, I'll meet you there, right after I take a look around. If the flooding's receded, there might be evidence we missed earlier. Okay. See you there. Alex Casey? How? Am I still... Is this the dark place? No, it can't be. I got out. Дивні дива. The PI from your books has the same name as me. Great. Moving on. Moving on. It's a bit of a hike to the car, Wake. Get your bearings, then we'll head out. Боже, як гарно. I need another minute. Cauldron Lake. I thought I'd never see this place again. Take your time. But you should know these woods aren't the safest. Yeah. It's getting dark. You have a flashlight? It's not safe without a light. I have a light. And a gun. You can relax, Wake. And pages. If you see pages of writing anywhere, you must take them and keep them safe. Our lives could depend on it. They have vital information. We know about the pages, Wake. We'll keep an eye out for them. Okay. Okay, just give me a moment. It's okay. Take your time. Ось так от. Should look around. With the flooding gone, could be further clues out there. The flooding disappeared very suddenly. I wonder if there's any connection to the overlap. To Nightingale. Важливо, до речі, я трошки пофіксив проблеми з текстурами. Якщо це буде правда так, і вони в мене будуть уже адекватно працювати, а не те, що було, за що я дуже сильно знов-таки вибачаюся, то в такому випадку я потім скажу, що я зробив. Блін, горло. До речі, якщо тобі подобається моє проходження, хочеться бачити більше, то обов'язково пиши в коментарях про це. Став лайк, підписуйся на канал. Це для мене найкраща та найбільша мотивація. Я буду тобі дуже-дуже вдячний. Сподіваюсь, для тебе це буде не дуже важко. Блін. Так, це що таке? Моторошна скульптура з гілок. Ну, давай трохи з тобою роздивимось озеро більш детальніше. І... Точно локт. Блін, вона реально локт. А, на ній... Що? Я пропустив. Да, можна ще раз? Угу. Ні? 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 А. Це класно. А це що таке? Ой, там же ж листи, я треба почитати. Пам'ятаєте, вони схожі на нас, але тільки зовні. Вони подібні до тварин. Наше завдання зловити їх і випотрошити. Я дуже сподіваюся, що це не про людей написано. Якщо про людей, то буде весело. Ну, знову таки, гра мені поки що подобається, вона дуже гарна, але якщо пофіксилася проблема з текстурами, то взагалі буде топчик. ППС, скільки у мене, до речі? 74? 73. Ну, я синхронізацію поставив, бо у мене 74 Гц Монік лише. Навіть не 144. Так, ще інвентар встановити. І перезарядку треба зробити. Плюс, я думаю, що треба відновити хпшки.
Бо в мене там зовсім трошки, я бачу. І гра якраз збереглась. Я сподіваюсь на тому місці, де я це все відновив собі. Ага, зрозумів. Так, тут я був. Я не буду тебе вбивати. Іди звідси. Ти що, дядя? Я не хочу тебе вбивати, йди від мене. Не підходь. Не треба. Не треба цього робити. Воно тобі не треба. Повір мені. Ти можеш померти. Посраці. Отримуй. На. Все? А, це був монстр? Я думав, це звичайний вовк. Джейкоб якийсь. Ну. Так, тут були дерева, здається. Тому треба тут теж роздивитися більш детальніше. Що тут взагалі може відбуватися? Так, це мені. Це що? Ще записка одна. Чудово. Сага спалює темну матерію. Повернувшись до відьминого ковша, Сага навела ліхтар на дивну темну матерію. Таку саму Найтінгейл залишив у морзі. Під нею щось ховалося. Сага напружено придивилася. Її наче засліпило сонцем, але навпаки, чорна темрява. Раптом все змінилося. Матерія вплинула на світло. Зворотній зв'язок, її рука здригнулася. Сага стиснула ліхтар, наче хотіла, щоби промінь проникнув у темну матерію, спалив її вщент. До відьминого ковша, виходить, мені треба. Ну, зараз сходимо. Так, а це куди веде? Відьминий ковш. А, ну це якраз сюди й веде, типу. Ну, давай сходимо. Я от зараз відкриваю карту, і воно набагато все швидше працює. Тому, здається, тьфу-тьфу-тьфу, але я реально схоже, що пофіксив. Ключ від схованки якийсь. Ну так, коротше, що я зробив? Я просто взяв та переніс цю гру на SSD. Та й все. Типу, знаю, я її спочатку на звичайний HDD закинув, бо в мене там місця дофіга, і туди я закидую взагалі всякі ігри, які я... Ну, тобто, знаєш, типу, одиночні, швиденько пройти та і все. А тут виявляється, що треба було SSD, щоб воно адекватно швидко підгружало текстури. А то я думаю, що в мене не самий слабкий ПК, але воно... Капець. Ну, ти, коротше, бачив, що я тобі розказую. Я не розумію, куди йти трохи. Зараз я розберусь і повернусь до відьминого ковша. Це десь тут, наче було, блін. Бігає хто тут? А, він навіть біжить, так? Скільки тобі треба ударів зробити? 200? Це що таке взагалі? Пігулки якісь? Так, відьмінь ковш. Я ось тут знаходжусь. Мені треба якось нагору потрапити, чи що? Чи мені сюди краще піти? Блін. Окей, давай я зараз швиденько подивлюся, якщо мене тут ніде не пропустить. Ну, я звідси ж прийшов. То навіщо мені знову йти до відьминого ковшу, правильно? Це, ходімо наверх. Там десь цей мрець ходить.
Ах ти. На. Дуже багато куль витрачаю. Прям максимально багато, на жаль. Сюди, наліво. Але, блін, я пройти не можу. Чи я можу пройти? Я вже заплутався, якщо чесно. Давай по тропинці спробуємо йти. Що це таке? А, це світло, де мене не бачать. То я міг просто ховатися тут та й все. Ось тут є прохід, так? І сюди нагору мені треба? Ну, давай спробуємо ще в хатинку до відьми зайти, може там щось буде. Блін, я забув, лист був про ковш точно, а не про хатинку. Ось це мене зараз трошки турбує. Де там ці листи були? Справа закрита? Nightingale goes missing for 13 years, shows up murdered, and then turns into a monster. After I stop Nightingale, a writer who's also been missing for 13 years turns up. What's the connection? What kind of case is this? Зачекай. А де я можу подивитися? Ні, не портрет, сторінки. Back at Witch's Ladle, Saga pointed the flashlight at the strange dark substance. Ні, це не воно. Ну ок. Ходімо чисто по приколу, зараз з тобою передивимося ще разочок. І збережемося якраз, до речі. Тут ж можна зберегтися. Press F to pay respect. І тепер мені треба їхати звідси, правильно? Прямо. Просто прямо. Прямо і направо. Ну, коротше. Там біля магазину, здається, воно було. Так. В магазині вже нічого не має бути. Ми там з тобою все обдивилися. А тут буде зачинено? Так, це треба ліворуч обходити. Коротше, в іншому напрямку. А як його обійти в іншому напрямку? Тут же ж я не зможу ніде пройти, правильно? Що це за звуки? Блін, стрьомно воно трохи. Таке відчуття, що якщо я стріляю в ворогів, яким не збиваю темряву, то їм наноситься наче більше урону. Не знаю, коротше. Так, ось сюди. І десь тут буде калітка, здається. Мала би бути калітка. В тому напрямку чи в цьому? Давай зараз з тобою ще подивимося. Ні, в цьому також є. Ну все, тоді ходімо. А, це зверху щось. Не подобаються мені ці звуки, якщо чесно, взагалі. Так, ліхтар поки вимкну. Хоч він і безкінечний, але... Тут же ж були люди. Ще сторінка. Записка щодо обслуговування. Наявні ознаки втручання. Сигнал було перенаправлено на передавач, який не належить нам. Я виправив помилку. Тепер будь-які сповіщення приходимо тільки нам, але такий інцидент, безперечно, викликає занепокоєння. О, це ООН писала, 100% ООН.
Я зроблю звіт і відправлю його до слідчого відділу. Залишу це тут на випадок, якщо я не виправлятиму подібне наступного разу. Якщо ви читаєте це, перевірте, чи є ознаки втручання. Можливо, ми захочемо встановити більш надійний металевий кожух навколо, щоб єноти більше не могли дістатись туди. Стівен Лін. Головний технік. Так, ну давай тоді. Спробуємо. Де вони тут можуть бути ці ознаки? О, це мені? Ні, стоп. An Alex Casey. Коробка для обіду, як у фільмі про Алекса Кейсі. Casey hates the endless jokes about coincidentally having the same name as a fake Ти detective. не одна героїня. Героїчного тобі дня. Those cheesy crime books. Для покращення зброї? Просторі думок? Ну багато воно хоче. Дуже багато. Окей. Зрозуміленько. Ну так, воно реально пофіксилося, тепер текстури працюють у мене нормально. Треба було просто перекинути на SSD, бо бачиш, воно не хоче нормально, блін, їсти HDD. Warning. Activity detected. AWE. Event in progress. Cauldron Lake. What's an AWE? Я not understand, якщо чесно. After New York, when I started looking for our friend, Це хто говорить? their name came up. Хто говорить? For any files they had on him, but got stonewalled. They have a reputation of showing up for weird shit. They have a presence here, and now we find our writer. How about that? Збіг 100%. Так, нарешті ми дісталися машини. Через 17 хвилин. Я ж правильно йду? Зачекай. Ну, типу, ні, але тут може щось бути. Типу, як, знаєш, скоротка якась. Ну, все. Це теж піде. Добре. Сідаємо в транспорт та рушаємо до міста. Bright Falls. Поїхали. Mr. Wake, we're taking you back to our field office in Bright Falls. You can freshen up there, and then we'll talk properly. Але все одно чогось підлагує трохи. Уже не так жорстко, але... Hey, Mom. Before you say anything, I'm totally fine. Don't freak out. Dad shouldn't have even texted you. Logan? No one texted me. What's going on? I'm totally fine. I slipped, that's all. God, it's not the end of the world. Put your father on the phone. Okay. Dad, it's Mom. Don't worry, hon. Logan slipped in the shower and bumped her head. She has a slight concussion, but I'm keeping an eye on her. Lucky I heard her fall. She could have drowned. Jesus, David. Потонути? Why didn't you call? I tried. It didn't go through. She's fine, really. But what about you? You sound stressed. No, it's, just weird case, that's all. Well, if you need a hint, my years of board game victories tell me Colonel Mustard did it. I'll keep an eye out for him. Love you, Dave. Love you too, honey. Want to say bye to Logan? Just tell her I love her. Bye for now. Тобто та діваха щось знала 100%, яка казала. Я теж. Містер Вейк. Is there anyone you'd like us to reach out to, Mr. Wake? You've been gone a long time. No. They'd be in danger. It'll come for me. Okay, let's talk about something else. Robert Nightingale. Do you know him?
You were both here in 2010. The dark presence got him back then. That's the last time I saw him. Що з кружкою? Fuck me. Це все темні сили. About the pages. You had what looks like a title page with you. Return. Is this the name of the story on these pages? The writer's name has been scratched out pretty violently, but your name can still be made out underneath. Scratched out. Yeah. Scratch. Did you write these pages, Mr. Wake? I'm trying to remember. It's a crazy jumble, like a nightmare. It doesn't make sense. I remember. Мені дадуть пограти за Алана? Alan Wake is here. Alan Wake, one of my all-time favorite writers and guests on the show. He's here to talk about his latest book. And as usual, our house band, oh God. Глибока ніч. Hey, get away, you crazy Vikings! Was I on a talk show tonight? Waking up in places with no memory of how I'd gotten there. It was out of control. I didn't need another mugshot in the fucking tabloids. Had I already done the show? Я не можу вийти. Recording? Згадуємо, типу? Good to see you, Alan. Great to see you. Welcome back to the show. Come on, sit down. Woo! Oh, man. It is so good to see you, Alan. This must be an exciting time for you. Tell me, does it ever get old? Sorry, does what get old? Publishing a new book. Are you okay there, my friend? You look like you've been cooped up in the writer's room for a few too many years. This is exactly how I feel. You know, I've waited so long to get my hands on the sequel to Departure. You left us on quite the cliffhanger. We've all been dying to know what "it's not a lake, it's an ocean" really means. You and me both. Well, our wait is over. Your new book, Initiation, hits the shelves tomorrow. What? That's exactly what every reader will be asking. This book is mind-bending. It's so cerebral. I mean, how would you describe it? An auto-fictional thought experiment? A horror story? A postmodern detective story? Wait. This isn't right. I haven't written anything. He's so humble. Okay, you got me. Good prank, very funny. But yeah, sad to say, I've not written this. I'd remember if I'd written a book, right? Or maybe it was written by your evil double. Well played, man! That is spot on! Playing the role here. Pretending the world of the book overlaps our own. That's very meta indeed. You see, Initiation tells the story of a fictional writer named Alan Wake, who is trapped in a nightmare, desperately trying to find the manuscript of a novel he has forgotten he has written.
The book is set in New York, but it might not be New York at all. He is tormented by his dark doppelganger and guided by visions of a fictional detective he has written. That's right. Alex Casey is in this book as well. I guess we'll just keep doing this the whole show. The joke's on me. But isn't that what you sign up for with autofiction? No, but seriously, I found the structure of the reality you build in the book fascinating. It reminded me of The Matrix. I mean, the writer is physically in his writer's room, trapped there, and he projects himself out to this dark dream of New York through the story he is writing. Like astral projection. Did I get that right? Yeah, that's exactly right. Go on. I should be taking notes here. This is great stuff. Notes to that other Alan Wake in that room writing this as we speak? Are we all in your story, Alan? Wow. No, I wish you every success with your new book, Alan. I hope it's as successful as your best-selling Alex Casey series. Initiation hits the shelves tomorrow. After this, I'm sure we'll all be eagerly awaiting the culmination of this hero's journey trilogy of yours. A book called Return, perhaps. Man, thank you for one of the strangest interviews of my entire career, Alan. Це ще був натяк на те, що буде триквел? Alan Wake 3? Wake up now. Hello? Хто я? Де я? I'm losing it. Something's not right here. Щось тут не так, ну I тут... need to get home. Я згоден, що тут щось не так. До Еліс, добре. Три боги Асгарду. Exit. What the hell was that interview? Some kind of joke? Initiation? I never wrote a book called Initiation. This felt like a bad dream. Could make a good horror story. I was a mess. I'd never heard of this talk show or Mr. Door before. None of it felt right. Was I losing my mind? Моє розуміння красномовності. Доктор Каспер Дарлінг. Ну все, йдемо тоді на вихід з тобою, Алане. Якщо нас тут нічого не чекає, Hey! то я гей. Been locked in! Anybody? Fuck. Now I have to find the code myself. І де мені його знайти? Great. Ну, напевно, не тут. Можливо, в інших кімнатах. Збільшити. Ну, тут ніякого коду я не бачу, на жаль. Тому це точно не воно. Old Gods of Asgard. Old Gods of Asgard. That name sounded familiar. Це група така. 665. Го, будемо пробувати, бо це перші 3 цифри, які я знайшов тут. Мені щось здається, що вони підійдуть. Геній на стрімері виходить. На ютубері, стрімері, на автору каналу. There was something. І на тебе, дорогий глядач. A broken transmission I couldn't quite make out. What was that? Це був Алан, до речі. Impossible to say. Якісь тут дивні дива. There was something in the studio with me. I had to get out. Окей, let's go. Туруруруруруру. Так. Що це було? Це тінь оця? Темрява? Wake
Waking up from the nightmare, I felt like a drowning man gasping for air. This place felt familiar. A ghost of a memory surfaced, about writing here for countless days. Цілі 0. Класно. I had been writing. Initiation. You must write to escape. Це ще максимально дивно. Ось initiation. A plotboard for mapping out a story. On the index cards, the nightmare that just happened to me. A summary of the story so far. But other notes as well. Warnings. I had written them. I couldn't remember what it all meant. The name Scratch filled me with dread. I could trust these words. I had to act on them. You must write to escape. Ох, капець. Прочитай. Бережися Скретча. Еліс. Частина 1. Вечірнє шоу. На шоу я гадав, що я вдома в Нью-Йорку, але все здавалося наче неправильним. Я опинився в пастці пітьми. Це жах поза межами нашого світу. Кімната письменника. Мій безпечний простір. Мої тексти вплинули на події, які відбулися ззовні. Я намагався написати історію, щоб втекти звідси. Витвір називався «Ініціація». За допомогою історії, яку я писав, я спроєктував себе, щоб знайти спосіб втекти. Було багато спроб, не вдалося. Через це місце я багато чого забув. Усе, що казав Дора, здавалося правдою. Це частина мого тексту чи ні? Пітьма у пасі ти маєш писати, щоб урятуватися. Ходімо виходити звідси. Єдина кімната... це горище просто. А я не можу вийти? I couldn't leave. This wasn't the way out. Добре. Тоді що? Ти хочеш, щоб я робив? Цілі одна. Знову взятися за тексти. Ну, вперед. I didn't remember much. Але Сабе все рівно дуже Ideas could manifest as reality in this dark place. поспішають. I'd use my writing to project myself out of this room. Like a deep sea diver to go deeper and explore the depths of this prison for a way out. This room was my boat. Writing was my lifeline. I would start again at the talk show. Thank you. Oh, you're too kind. Welcome back. We have a great show for you here tonight. We'll treat all you Alex Casey fans out there. Alex Casey himself is here tonight. That's right. Sam Lake, ladies and gentlemen. The actor who has given his face to the famous detective in the film series. And of course, we have Alan Wake here. The best-selling writer, the books, the films are based on. Let's do this! Ходімо вихід шукати. Добре, якщо вони так натякають, що я маю подивитися вперед. Подивимося зараз з тобою це. Welcome back to the show. So, Alan, as the creator of the character, how do you feel about this? Sorry, what? I know it can be an awkward question with the man sitting right next to you, but I mean, how do you feel about him in the role of Casey? Does he look the part to you? He looks exactly like I always imagined Casey to be. It's uncanny. Thank you. That means so much to me. I'm a huge fan of your books. So, what's the problem, Alan? Because
On more than one occasion, you voiced your reservations about the adaptations. It's not that. They're their own thing. They've gone with choices that are different from mine. I feel protective about my stories, and these adaptations... I don't know. I guess I just wish I could have been more involved in making them. Well, in that case, you won't have seen this either. We have a clip from the new film, Murder Case Casey. Should we roll it, or do you want to say something first, Sam? Nah, just roll it. This city was an old scar that refused to heal. The rain made it fester. It needed the sun, but there was only the night. I was tired. Insomnia covered me like a plastic film. I was watching the world through a rain-slick window, my own reflection haunting the view. I was trying to track down a missing writer. My only clue was a table lamp, shaped like an angel. The only thing that shed light on this sordid mystery. Коротше, він намагався знайти Алана Вейка. Це місто прогнило. Great Murder Case Casey. Great job, Sam. Very exciting and very meta. I'm looking forward to seeing more. Wait, stop. What was that about a writer? About a lamp? З поверненням, Алане, знову відбувається якийсь треш, якщо чесно. Я поки що не можу зрозуміти до кінця, що це таке. Ну, це типу він згадує все. Алан. Нам зараз показують його історію. У мене є ціль. Знайти вихід. Досі. Така ж сама ціль. Погнали. Ось вихід. Знову те ж саме місце. Знову знайти код. Знову та ж сама книжка. І... П'ять, 6, 5. Ну ок. А тут я не можу вийти? Ні, не можу. 5, 6, 5, ходімо. Це серія прям про пригоди в телевізорі. 5, 6, 5. Боже мій, ти обережніше це роби, бо я трошки аж не дзюркав. Тут слизько, обережно. Пофіг, добре. Екзит. Знову зачинено, і знову потрібно йти тією стороною. Зараз знову за мною щось поженеться, я правильно розумію? Ні? Оу, лоу. Hello? Прибиральник? Ah, no need. There you are, Tom. Oh, not so much evil that not a bit of good as well. Not one without the other. Good to see you. Good to see you too. I am not a Tom, I'm sorry. Hey, I can't seem to find my way out of here. Can you point me to the exit? No totta helvetissä. Of course, Tom. The work will instruct its maker. I was gonna get something from the basement for you, but you can get it yourself now. The more cooks, the worse the soup. Have we met before? Are you trapped in the dark place too? You remember Ahti, the janitor. You can't be lost if you don't worry about where you are headed. So don't worry, Tom. The sun will shine even into a heap of twigs. Just remember to turn on the lights. It won't take long when you get to work. What do you want me to get from the basement? And my name's Alan, not Tom. Ja, mutta katsoppa a man, but a man with a tool makes two, Tom. Eikö niin? And a man with a tool can build his own exit.
It's in a shoebox. In the basement where you left it. Safe as in the Lord's purse. Here's the key. Thank you, my friend. I am really appreciated. So now we should start learn C#. Please open the console and type hello world. Нагадало акцент цей, знаєш, це типові, боже, типові відоси на Ютубі про якийсь там язик програмування, і тобі це розповідає якийсь індус з таким акцентом. Hello, my name is Chahi, and right now we will learn C#. Що це таке, мапа? Дістати мапу можна в кімнаті письменника. Добре. Мені щось тут не дуже подобається. Зараз 100% щось буде. Тільки що. Будь ласка, тільки без скрімерів, я вас дуже прошу. An old lamp in a shoebox. Це що Is таке? this what the janitor had left for me? Давай подивимося. The lamp felt significant. A tool for bringing light to the darkness. А як мені тепер з цим вихід знайти, я трошки... I felt a magnetic pull between the lamp and the light overhead. Whoa! When the light jumped into my lamp, the whole room changed. Like something in a dream. Opening a way forward, the lamp was humming. The bulb glowed. It held the light now. Ну, добре, ходімо. А мені куди взагалі йти? Я дуже сильно вибачаюсь. Мені треба сюди чи ні? Я трошки загубився. А він досі тут? I've been trying to find a way to escape the dark place. Any suggestions? He who mouths about his troubles is the prisoner of his troubles. It's not easy to get out. Такі поговорка каже. The home is still there where the heart is. А що це знаєш? Та... Дай... The floor and look into the puddle. Water is the memory of the world. Water finds its way. The janitor was a bit out there, but still a friendly face. I had to trust the basement would get me out of here. Ну, ось екзит. А він такі каже, ці приказки, типу, знаєш, як... Не знаю, там... Краще горобець в кармані, ніж пісюн в роті, щось типу того. Як мені use it again? Я трохи не зрозумів, що з цією лампою я маю робити, якщо чесно. Ось є якийсь прохід, так? Чи ні? Це не прохід. Ага. Сюди. І ось сюди тепер. Але що далі? Навіщо я заліз сюди? Боже, як складно. А, можливо, тепер я до будь-якого світла маю підходити і це робити. Я не знаю. Давай спробуємо. Ні, не до будь-якого. А, ось тут. The glow in the lamp went out, shifting the light in the room. The light carved out something new from the darkness. Тут нічого більше немає. Тоді повертаємося.
Екзіт. Відчинено? Я думав, насправді, що буде знову якась біда. І нам скажуть: ой, ти знаєш. Давай ось так. Це вже реальний світ, правильно? I needed to find another way out. Ех, а я вже сподівався. Тільки що казав, що двері відчинені, і типу я здивований, а тут виявляється, що знову якась шляпа. Давай сходимо туди. Може тут щось буде? Ще екзит. Знову дивитись передачу? Зарядів немає? Блін. А де мені знайти заряди? Капець. Так, я повернувся до того ж самого місця зараз. Змінив знову реальність. Піду подивлюсь, що цього разу буде. Можливо, те ж саме? Ні. Так. Ага, треба було в цьому виміру заходити. Place wants to drown me. I'm losing myself. I have to fight it. I have to remember the clicker. The light switch. I lost it. But I have the lamp now. The lamp the switch was cut from. This place is a nightmare. Not real and yet more real than anything. The danger and the horror are real. It feeds off my mind. Twisting whatever it takes into psychotic reality. I'm trapped here. I write to escape. I've tried this many times. Written countless stories. Forgotten. Себе залагали. Коротше, він каже, що він тут капець застряг. Йому якось треба звідси втікти. Йому треба поглублювати сильніше в історію. Я не знаю, як відчинити двері, коротше, у нього там шиза почалась. Кінець частини. Отакої. Ну що ж, сонечки, дуже дякую вам, що додивились цей відос до кінця. Особливо подяка тим, хто писав коментарі, ставив лайки, підписався на канал. Ви просто неймовірні. Бережіть себе, побачимось у наступному відео.